25 тисяч білосніжних голубів в кінці травня полетять до вояків АТО. Щоправда, птахи паперові. Та не прості, а з побажаннями миру та злагоди, які написали дітки та дорослі з різних регіонів України. Акція стартувала з Харкова. Вона розпочалася 7 травня у Харкові, потім підключилися інші регіони – Одеська область, Полтавська область, Дніпропетровська область, Черкаська. На цих голубках дітки з різних регіонів країни написали побажання миру усій нашій країні. І друге, згадали усіх дідів і прадідів, які воювали у Другу світову війну. Семирічний Микита сподівається, що голуб, якого він розмальовує, обов'язково долетить до українських героїв. Можна нарисувати сині сердечка, розмалювати, а там внутрі жовтий, і написати «Україна – єдина країна». І що, повертайтесь живими. Пан Володимир на акцію потрапив випадково, коли довідався, для якої цілі не оминув. Написав я «Міра, успіхів всім». 9 мая 2015 року. І свій автограф оставив. Усі побажання розвісили на металевому кованому голубові. Організатори сподіваються, що велетенський птах потрапить у книгу рекордів України. То, що відбувається сьогодні, звісно, заслуговує уваги. Річ йде о пам'яті, річ йде о наших дідах, отцях, які воювали, які захищали нашу країну. Як не печально, але сьогодні відбувається та ж сама ситуація. І пройти мимо такого досягнення ми б не змогли. Сподівання активістів справдилися. Арт-інсталяція офіційно стала новим українським рекордом.